Сьогодні, 18 травня, антикорупційна ініціатива приймає участь у Дні Європи в Україні. Ми тут працюємо разом з нашими партнерами, які розказують, як вони борються з корупцією за нашої підтримки. І ми підготували дуже багато активностей для гостей цього свята. Наприклад, оцей міні-стенд з голосуванням, що я можу зробити, аби жити без корупції. Крім того, всі наші гості цього свята зможуть пройти міні-квест-гру. Наша основна ідея тут – це не просто задавати питання, бо в нас є антикорупційний сканборд, ми його так назвали. Але і більше навіть розповідаємо, ніж ставимо питання. І завдяки антикорупційній ініціативі ЄС, яка нас підтримує, і завдяки організаторам взагалі цього заходу, більше людей, які прийшли у свій вихідний в якості фану сюди, дізнаються щось про корупцію, про боротьбу, про організації, яким цим займаються, і про те, як Європа нам в цьому, власне, допомагає. Ми моніторимо, контролюємо політиків партії, їхні гроші. Ми хочемо розказати, хто такий народний депутат, які в нього повноваження. І сьогодні ми влаштували такий собі квест для того, щоб люди відповідали на питання, дізнавалися більше. А так само допомагаємо їм розібратися з повноваженнями. Пояснюємо, нахіба нам народний депутат, нахіба нам президент, нахіба нам мер міста. Сьогодні ми показували фрагменти з вистави «Тимчасові незручності». Ця вистава присвячена темі корупції і намагається дослідити, як відбувається це явище в Україні на побутовому і на державному рівні. Для багатьох простих людей корупція існує тільки в стінах Верховної Ради, якогось там великого бізнесу, але насправді корупція починається з нас самих і навіть зі школи, там, коли ми несемо в школу якісь цукерки, ніби дякувати вчителю за те, що він робить, а насправді, щоб так прийнято, і це таке жертвоприношення для того, щоб у нього було там нормальне ставлення для дитини. Ми спілкувалися про корупцію, і я дуже рада, що проводяться такі активності, які змушують думати про нас, як це стосується нас. Це класний такий неформальний спосіб дізнатися, задіятися і поспілкуватися з людьми, які справді в темі, з громадськими організаціями, які займаються цими, протидіють корупції в нашій країні. Ми пройшли тільки половину квесту, але насправді дуже цікаво дізналися багато чого з юридичної точки зору, наприклад, чи можуть депутати встановлювати дитячі садки, чи не можуть, тому що ми до цього насправді звикли, а виявляється, не можуть, тому для мене це було корисною інформацією. The fight against corruption is the fight that people of Ukraine and Ukraine are engaged in. I believe that the European Union is very effective in being in time and in being able to organize timely and in a comprehensive way assistance that is needed for Ukraine. But the overall success of Ukraine in fight against corruption is the success of Ukraine and Ukrainian people, and there nobody else can take the lead but the Ukraine itself.